був добрим, мудрим, щирим та хотів жити сім'єю у вільній та незалежній Україні. У Тернополі прощаються з Артемом Узуналовим. Військовослужбовець загинув на Донеччині під час виконання бойового завдання. Визвали раз, потім щось там не зложилося в Львові, його назад відправили, тоді через деякий час знову забрали. І все, він пішов, і то буквально місяць назад ми ще з ним працювали. Дуже хороший хлопець був, працювали довший час з ним. Не знаю, нічого такого поганого від нього ніколи не чув, не бачив. Щоб щось... Дуже хороший працівник був, дуже. Військовослужбовець фронту намагався підтримувати зв'язок з родиною та друзями. Та коли у чергове не подзвонив, то стало зрозуміло, що Артема більше немає. Дзвонив, пару разів дзвонив звідти. Ну як пару разів, обично зізванювався вечірком. А тоді вже перестав зв'язок тиждень назад, вже більше його не чув. Просто вже побачив у Фейсбуці, що загинув. Ми так з ним дружили, додому, ну, вдома здибалися з ним. Ну, таке. А який він був? Дружелюбний? Там, дуже дружелюбний. В нього стільки друзів, стільки, ну, позитив. Один позитив. Там не було нічого негативного. Дуже добряга був, такий добряга, що... Рідні, родичі, друзі та колеги військові попрощалися з Артемом Узуналовим у будинку печалі, що на Миколинецькій. Вічна пам'ять та слава герою, співчуття родині та друзям.